неждана хвилина, і настане останній страшний той час, і почуєш слова тоді Божого Сина. Відійдіть ви від мене, бо не знаю я вас. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, Він тягне твій зімен, і пригорне до себе, бо Він любить тебе, помирав Він за тебе. Іди до Христа, іди, не вагайся,